Заседание комиссии по магии и оккультизму. Это не фрагмент из Патерианы, а реалии Ивано-Франковска. Там заподозрили в колдовстве кузнецов. Подробности в нашем сюжете. Ежегодно в день города в Ивано-Франковске проходит фестиваль «Праздник кузнецов». Сюда съезжаются сотни мастеров из разных стран мира. В этот раз они решили ковать железо под девизом «Время на нашей стороне». По мотивам романа «Фэнтези» «Час идеи» местной писательницы Наталії Щерби. Вона каже, давайте на цю тему зробимо, наприклад, годинники, як виміри часу, і прикрасимо ці годинники елементами на тему часу. Шестиметровая сказочная башня с тремя большими часами. Именно такой подарок городу в день рождения и решили сделать кузнецы. Но вот представители местных религиозных организаций усмотрели в этой работе откровенно антихристианские, магические и оккультные идеи. Ведь в книге писательницы упоминается о магии. И тут же направили мэру требование не допустить установку скульптуры. В городском совете даже созвали специальную комиссию по оккультизму. Так, і треба так зробити, якщо ми християнська держава. Ми не християнська, ми світська держава. А чи не стане цей знак місцем того відьмського поклоніння, яке описано в тій книзі? То, що ми говоримо, що вона казочка, казочка, люди добрі. Ми маємо казочку, не маємо синього кита. Це пересвихування. В мене велике таке, якби, ну, здивування. Люди роблять мистецтво, ремесло. І це, звичайні, є цехові традиції. Просто в нас дуже, якби, багато людей з села, які не розуміють, що таке цехові традиції. Ну і після довгих дискусій сторони так і не прийшли к компромісу. В мерії фестивалі рішили все ж не відміняти. Каркас будущої башні вже готов. Кузнець Ілля Попюк працює над одним із фрагментів. Моя робота – це символізує людину, яка котиться на, скажімо, колесі шестернях часу, яка жонглює в часі по життю. На звинувачення, то хай люди трошки почитають, я вже казав, Біблію і розберуться в своїх концесіях і не заважають ковалям працювати. После завершения фестиваля все работы кузнецов осмотрит специальная комиссия, а будут искать элементы магии и оккультизма. И только затем, если не найдут, башню установят на одной из улиц города. Инна Томина, Жанна Дучак, Зиновий Автанас. Подробности телеканал Интер, Ивано-Франковск.